Дві людини – дві абсолютні протилежності. Їхня задача – правильно відповісти на запитання суперника. Переможець зможе виграти приз, який підготував опонент. Та для цього учасник має впоратись із вирішальним завданням. Сьогодні грають Юлія. Журналістка – телеведуча. На телебачення потрапила ще студенткою, і з того часу ця професія повністю захопила Юлію. Я вже звикла до цього способу життя, я вже не можу без цього. Мені здається, я ненавиджу свою професію інколи, так люблю, що аж ненавиджу. Але коли розумію, що я без роботи тиждень залишаюся, розумію, що я не можу жити без цієї професії. Олексій – фотограф. Займається цією справою все життя, починаючи з моменту, коли батько вперше показав йому фотоапарат. Працює у різних стилях, у тому числі і репортажному, на телеканалі «Відкритий». Більше всього люблю знімати людей в різних періодах життя, починаючи від народження, ну, крім самих родів. Это исключение. Очень интересно снимать маленьких людей, да, детей. То есть это отдельная тема, это ни с чем не сравнится. Даже съемка каких-то животных, да, то есть веселых, собак, еще чего-то, по сравнению с детьми, это вообще не сравнится. Час відчути контрастність. Олексій, якщо можна, я вам поставлю перші питання. Дуже багато є жартів про журналістику, що дуже продавня професія. Однак сьогодні ми жартувати не будемо. І у мене перше таке питання. Археологи датують перші інформаційні записи ще за часів стародавнього Риму. Про що саме зазвичай йшлося у цих новинах? А. Про кількість полеглих у битвах. Б. Про рішення Сенату, В – про актуальні ціни на продукти і останній варіант Г – про погодні умови. Як ви думаєте, про що йшлося? Думаю, варіант про ціни, тому що народу це більш цікаво, і це було спокон віков, і, можливо, так і було раніше. Ви помилилися, Олексій. Новини політика. Повідомляли про рішення Сенату. Політика. Це правильна відповідь. Ясно. Мої питання. Чим саме відомо це фото? Так, воно чорно-біле, так? Воно в оригіналі було чорно-біле? Так, відповіді. На ньому зображено місто, яке було знищено у роки Другої світової війни. Друга відповідь. Це картина, що дуже схожа на фотографію. Третя відповідь. Його зробив Альфред Нобель. І останнє – це перша чорно-біла світлина. Я думаю, що це, ну, не перше фото, мені здається. Нехай це буде картина. Ну, на самом деле, це не картина, це фотографія. Дійсно, самая первая фотографія, которая сохранилась. Вот, это 19 век. Жозеф Нільс, фотограф. Моя черга, так? Так. І у мене наступне питання. Для чого ведуча новин тримає перед собою листки з текстом, якщо вона все одно читає суфлера? Для іміджу. Ну, а чого? Можливо. На листках написано хронометраж сюжетів, і це допомагає їй орієнтуватись у часі. Щоб тренуватись та читати тексти між сюжетами, до речі, це робиться інколи. І останній варіант – листки потрібні на випадок поломки суфлера. Я, як технічний чоловік, все-таки впевнений, що техніці довіряти не можна, в тому числі і фотоапарату. Тому я склонен вважати, що на всякий випадок має бути і текстовий варіант, який от останній варіант відповіді. Чудово, я вас вітаю, це правильна відповідь. Тоді мій черед. Скільки важив перший цифровий фотоапарат? Перша – 1 кг. Друга відповідь – 10 кг. 4 кг. 20 кг.
Перший фотоапарат. Іменно цифровий. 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 1, 4, 10. Це наше время. І, ну, я думаю, все ж таки 1 кілограм. Я помиляюся? Так. Современные фотоаппараты склоняются ближе к одному, но первый был действительно тяжелее. Вот, не будем брать образцы, которые еще были исследовательскими, а именно первый, который более-менее был уже воплощен именно в потребительском виде, 4 килограмма. У вас, я бачу, зараз собой фотоаппарат. Скільки він важить? Ну, достаточно тяжелый фотоаппарат, но на самом деле... Кило? Це, мабуть, той, на який я подивилася. І на самом деле, это не дала неправильну відповідь. О, він такий на важкий. На самом деле, это не самый тяжелый вариант. Угу. Это, можно сказать, средний вариант. Вот, бывают и тяжелые. Фотограф та журналіст. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Олексій, ви знаєте, що таке стендап? Да, я слышал этот термин и, в принципе, даже видел, как это происходит, но до конца всей специфики не знаю. Це коли журналісти працюють десь у полі, на будівництві, десь у лісі, або за їхньою спиною відбуваються якісь надважливі суперподії, вони щось транслюють і розповідають з місця подій. Третє питання для вас таке, Олексій. Для чого журналісти записують стендап під назвою «Міст»? Перший варіант, щоб подати інформацію, для якої немає відеоряду. Другий, щоб ефектно завершити сюжет, щоб передати слово свідкові подій, або щоб розпочати сюжет. Склонен к последньому варіанту, исходя із контексту вопроса. От. Ну, чесно говоря, вопрос сложний. Ні, останній неправильний. Тут правильний, щоб подати інформацію, для якої немає відеоряду. Вопрос. Що означає сленгове слово «млинець»? Касаємо фотографії. Дуже тонкий об'єктив. Друга відповідь. Нечіткий кадр. Третя відповідь. Спалах. Картку пам'яті. Ну, можливо, це дуже тонкий об'єктив. Дуже правильна відповідь. І четверте питання від мене. Треба обрати правильний факт. У Парижі виходить тижневик, в якому всього 2 сторінки. Другий варіант. Журналістам дозволено записувати стендапи у шапці. Третій варіант. Найпрестижніша нагорода для журналіста – це Копельська премія. І четвертий варіант. Журналістам новин не можна брати собі псевдонім. Нельзя использовать псевдонім. Зрозуміло. Але це неправильно. Правильний перший варіант. У Парижі виходить тижневик, в якому всього 2 сторінки. Перейдемо к следующему вопросу от мене. Для чого в портретній зйомці додають тіні? Щоб скрити недоліки. Друга відповідь. Для відчуття глибини. Третя відповідь. Щоб підкреслити освітлені частини, щоб зробити ефект сонця. Ну, я оберу, мабуть, глибини додати. Угу. Дуже вірно. Дійсно, в фотографії є багато різних методик. Чим більше світу і більше використовуються різні тіні, тим багатше смотриться і об'ємніше смотриться фотографія. Наступне питання. Хто такий гонзо-журналіст? Варіанти. Людина, яка працює виключно за екстремальних умов. Другий варіант – працівник, який не дотримується журналістської етики. Третій варіант – той, хто пише статті від першої особи, враховуючи власну думку на ту або іншу подію. І четвертий – журналіст, який працює за кордоном і створює матеріал про цю країну. Думаю, це ж друга відповідь. Працівник, який не дотримується журналістської етики. Ну, можливо, така назва, що я би сама подумала, що це гонзо. Насправді, той, хто пише статті від першої особи. Моє питання. Що характерно для фотографій у стилі гранж? Перша відповідь – яскраві кольори. Друга відповідь – витонченість, експресивність. І четверта – гламур. Я, мабуть, оберу яскраві кольори. Це достатньо близько, але ж експресивність
Почему? Потому что все-таки гранж – это больше такой стиль фотографии, который связан даже частично с рок-музыкой, з якими-то, так скажем, андеграундної культури. Фотограф та журналіст. Невдовзі ми дізнаємось, кому ж вдасться розгадати секрети професії свого опонента. Що у монтажі означає слово «білка»? Корекцію кольору. Друге – неякісний кадр, який варто замінити. Третій – варіант підняття звуку. І четвертий – спалах при склеюванні відео. Я вважаю, що це спалах. Остання відповідь. Правильно. Коли не вистачає відеоматеріалу для того, щоб, так називаємо, перебивка, та, знімають оператори для того, щоб перекривати вже начітку журналіста. І коли цього не вистачає, щоб поставити, нічого не залишається, як спалах поставити ось такий. Чому робота з фотоплівкою проводилася при червоному світлі? Перша відповідь. Це допомагає бачити недоліки відснятого матеріалу. Друга відповідь. Червоне світло не шкодить плівці. Таке освітлення впливає на колір, що виходить в результаті на фотопапері. Червоний попереджає всіх, процес дуже важливий, його не можна перервати. А скоріш за все, червоне світло не шкодить плівці. Дійсно, багато пам'ятають, хто працював раніше з фотографією, использовали красные фонари. Ну, в первую очередь, конечно же, это темные комнаты. Но так как человек не может видеть вообще без света, использовали менее восприимчивые оттенки света, которые в пленке меньше всего вносят искажения. Так, и мое питание. Як між собою журналісти називають людину, про яку знімають сюжет? Перший варіант – герой, другий варіант – свідок, персонаж – або ж просто по імені. Я вважаю, що це герой, прошу відповідь. Дійсно, абсолютно правильна відповідь. Це герой. Дійсно, у кожному журналістському матеріалі має бути обов'язково сюжет. Навіть і для молодих журналістів розповідають, якщо немає у тебе героя, то немає сюжету. Бо люди – це перше, про що журналіст має розповідати завжди і скрізь. Їх проблеми, їх досягнення, невдачі. І навіть і будь-яка історія має проходити через життя якоїсь людини. Моє питання. Для чого раніше використовували камеру обскуру? Перший варіант відповіді. В ній зберігали фотоплівку, в ній робили фотографії. Третя відповідь. Ця камера взагалі не відповідає, не пов'язана з фотографією. І остання відповідь. В ній проявляли фотоплівку. Ключовий момент, що там було отверстие. Для чого? Робити фотографії. Вірно. Мої питання від мене. Хто спілкується з ведучим через мікронавушник під час прямого ефіру новин? Перший варіант – режисер, другий – випусковий редактор, третій варіант – технік ефіру і четвертий – режисер монтажу. Скоріше, режисер ефіру. У нас випусковий редактор розмовляє. І зазвичай випусковий редактор разом з режисером завжди присутній. Він відповідає випусковий за ефір, тому якісь повідомлення в цей мікрофон каже ведучому. Моє питання? Да. Що з цих дій не вважається помилкою фотографа? Перша відповідь. Завалити горизонт. Жаргон. Друга відповідь. Не слідкувати за параметрами зйомки. Третя відповідь. Знімати проти сонця. Четверта відповідь. Взяти на зйомку розряджений фотоапарат. Третій варіант, мабуть. Правильно, третій варіант. Знімати проти сонця не вважається помилкою фотографа. Часто дуже використовується цей прийом для художньої фотографії, щоб передати сонячну фотографію. Головне, щоб правильно настроїти фотоапарат, і тоді в будь-якому випадку кадр вийде. Що у журналістиці означає сленгове слово «риба»? Перший варіант – матеріал, який так і не вийшов в ефір через брак інформації. Другий варіант – наброски сюжету, незавершена робота. Третій варіант – довгу поїздку до місця події, актуальну тему. Скоріше, незавершений варіант. Правильно. Сира риба.
Моє питання. Мало хто знає, що існує жанр фотографії під назвою «постмортем», тобто після смерті. При яких обставинах робилось це фото? В момент страти. Друга відповідь. Після смерті члена родини разом з родичами. Третя відповідь. З місця вбивства. І остання відповідь. Під час похоронної процесії. Взагалі я бачила фотографії людей, які мали незрозуміле для мене вираз обличчя. І поряд з ними почасти були їхні родичі. Дуже моторошно це взагалі. Мені здається, що з родичами фотографували. Це вірна відповідь. Дійсно, так і було. Очень грустний варіант жанр фотографії, але, к сожалению, він був дуже востребован. Чому? Тому що часто люди вмирали до того, як їх хто-либо перший раз фотографує. И многие родственники хотели себе оставить хоть какое-то напоминание. К сожалению, был такой жанр фотографии. Я надеюсь, сейчас его уже не используют. Ну, возможно, где-то еще и попадаются. Но в давние времена, когда фотография была редкостью, и тем более это было достаточно дорогое удовольствие. И в мене оце вже 10-е питання таке. На зйомках журналіст працює в тандемі з оператором. Втім, вони не завжди знаходяться поруч, і коли оператор на відстані, журналіст спілкується з ним жестами. Тож, запитання наступне. Що означає цей жест? Увага, жест. А варіанти ж я ж маю сказати. Що ж це означає цей жест? Перше – повернутися, аби зловити вдалий кадр. Другий варіант – зняти панораму. Третій – завершити зйомку. І четвертий – розкадрувати спікера, тобто зняти більше деталей. Наблюдаю, як оператор реагує. Все-таки це останній варіант відповіді. Вірно. Дійсно, прохаємо операторів таким чином записати, знімати відео. Останнє питання моє. Навіщо потрібна бленда у фотоапараті? Я показую. Бленда? Бленда. Якщо не знаєте, це от такий дуже загадочний пристрій. Зірки, можливо, там добре видно, так, якщо подивитись. Ні? От. Перше. Захищає об'єктив від пошкоджень. Друга відповідь. Це професійний варіант кришки об'єктиву. Одноразова частина заводської упаковки. І останнє. Допомагає позбутися від засвідчених кадрів. Мабуть, це останній варіант, допомагає позбутися засвідчених кадрів. Перемогу здобуває Юлія. В неї 7 правильних відповідей. Та чи вдасться їй впоратись із вирішальним запитанням? Юля, поздравляю з перемогою, але вирішальне запитання. Назвіть 5 жанрів фотографії. Ой, якщо врахувати те, що я не дуже добрий фотограф. Своїми якимись термінами. Ну, я знаю, що це ретро. Можливо. Можливо, це якісь фотографії, схожі на карикатури. Більш пов'язане з людьми чи з природою. А, портрети, пейзажі. Я вважаю, що в будь-якому випадку дуже багато було правильних відповідей. Неожиданно, що так чоловік розбирається в достатньо складних питаннях, тому від мене подарунок. Що ж Олексій підготував для Юлії? Час відкривати подарунок. Чому такий подарунок? Я б хотів, щоб люди не забували цю традицію – фотографію в бумажному виді. Я хочу також подарувати вам подарунок. Тут є жовті коробці, шоколадне авто. Я знаю, що, по-перше, хочу побажати вам солодкого життя. А по-друге, щоб ви скрізь встигали. Дуже дякую. Бо журналістам дуже важливо скрізь встигати. І фотографи, і оператори – це також, я вважаю, частина журналістської спільноти. Дуже приємно.